За статистикою, 23% українців курить. І щороку ця пагубна звичка забирає життя близько 85 тисяч людей. Тобто це серцево-судинні захворювання, це рак легенів, це різні захворювання системи дихання. І, власне, з пачки найбільше курці дізнаються про шкоду від тютюнокуріння, це вже навіть за опитуваннями самих курців. Приблизно так виглядає стандартна пачка сигарок, яку можна придбати чи не у кожному українському супермаркеті. Та скоро все може змінитися. Це модний аксесуар, а ось це дійсно пачка, яку запаковано небезпечний продукт. От такі зображення, як в Україні, вони теж спонукають кинути курити, але більш ефективними є, звісно, ось такі ілюстрації, такі пачки сигарет, які діють в інших державах. Тому необхідно їх запровадити в Україні. Це дозволить зменшити привабливість куріння. І в першу чергу це направлено саме на тих, хто не курить. А не курять переважно це діти і молодь. От. І, звичайно, в них тютюнова індустрія вбачає своїх потенційних курців. Ми пропонуємо запровадити стандартизовану упаковку тютюнових виробів і збільшити попередження, графічне попередження на пачці. Відповідного законопроєкта вже розробляють нардепи. Ми створюємо новий законопроєкт, він не зареєстрований. Думаю, в цьому році ми його зареєструємо, можливо, навіть встигнемо проголосувати в першому читанні. Ось такі пачки цигарок, ймовірно, продаватимуть з наступного року. На неї аж глянути страшно. Але краще взагалі кинути палити.